БДК «Новочеркаськ» пішов слід за Москвою та Оленігорським горняком. В ніч проти вівторка ЗСУ знищили ще один російський десантний корабель. Судно атакували крилатими ракетами «Шторм Шедоу» та «Скальп» з тактичної авіації, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Вибухи пролунали близько 3-ї ночі в порту тимчасово окупованої Феодосії. Речниця сил оборони Півдня Наталя Гуменюк каже, після сильної детонації окупантів накрила паніка. Специфіка великих десантних кораблів в тому, що ворог використовує їх як логістичні об'єкти, щоб перевозити важливі вантажі, розповіла Гуменюк. Опозиційні кримські ЗМІ писали, що Новочеркаськ привіз до півострова боєприпаси з Ірану. Ймовірно, дрони камікадзе «Шахет». Офіційних підтверджень наразі немає, проте корабель призначений, зокрема, щоб перекидати морем війська та вантажі. Здатний транспортувати різні види бронетехніки, аж до танків. Нічний удар по Новочеркаську прокоментували у ворожому Міноборони. Пишуть, нібито судно зазнало пошкоджень під час атаки керованими ракетами. А російська протиповітряна оборона нібито знищила два українські Су-24, які й запускали ці ракети. У повітряних силах Збройних сил України такий вкид спростували. Маріонетка Кремля в Криму Аксьонов заявив, що внаслідок атаки загинула одна людина, двох поранено. Новочеркаськ за час російсько-української війни зазнав удару вже вдруге. Перша атака була торік у березні у порту Бердянська, куди корабель привіз військову техніку. Тоді, за неофіційними даними, загинули щонайменше 3 члени його екіпажу.